Керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури сьогодні, 28 липня, був призначений Олександр Клименко. Він переміг у конкурсі ще в грудні. На посаді його затвердив новий генеральний прокурор Андрій Костін. Незалежна антикорупційна інфраструктура є важливою складовою демократії в Україні. Андрія Костіна на посаду генпрокурора вчора погодила Верховна Рада України, а сьогодні відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Олександр Клименко – детектив НАБУ. Посада керівника САП вакантна з серпня 2020 року, коли звільнився прокурор Назар Холодницький. Обов'язки антикорупційного прокурора виконував Максим Грищук. Нагадаємо, що призначення незалежного керівника САП – одна з головних вимог до України з боку міжнародних партнерів.